Олександра Литинська. В народі помічали, черемха в квітні зацвітає перед останніми заморозками. А про температурні показники найближчої доби суботи, 8 квітня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, мінлива хмарність передбачається на заході, прогнозуються нерясні дощі, термічні показники вночі 3-6 градусів, денний максимум до 13 із плюсом. Хмаритиметься й над північними областями, тут теж за прогнозами невеликі опади, подекуди з грозою. Температура в нічну пору становитиме 5-6 у денні години, ртутні стовпчики підтягнуться до плюс 11. У східних регіонах показники на кілька позначок вище – 6-7 вночі та до 14 вище нуля в денний час. Хмарність із проясненнями має відзначитися нерясними дощами. Над півднем небо хмарне. Тут дощитиме з невеликою та помірною інтенсивністю. Температура повітря в нічні години становитиме в середньому 5 градусів, а в денну пору термометри покажуть 10-12 тепла. Плюс 5-8 фіксуватимуть цієї ночі ртутні стовпчики в Криму. Денний максимум плюс 12 на півострові, мінлива хмарність та помірні дощі. У центрі синоптики завбачають теж хмарну та дощовиту погоду. Температура повітря по регіону вночі триматиметься біля 5-градусної позначки. У день ртутні стовпчики зафіксують 10-11. Одним зі знаменитих мешканців будинку на Круглоуніверситетській, 14 у Києві, був видатний український театральний художник Федір Нірод. Хоч і народився він у Петербурзі та мав київське коріння, його бабуся Софія Федорівна Нірод була дочкою місцевого генерала Федора Трепова. Родина Ніродів після переїзду до Києва спочатку оселилася в готелі Києво-Печерської лаври, відтак переїхала до великої квартири на Круглоуніверситеті. А далі про погоду. Тож температура повітря в столиці та області упродовж доби очікується в межах від 5 до 10 градусів тепла. Пануватиме мінлива хмарність, прогнозуються дощі з різною інтенсивністю. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!